Травматичне зіткнення на Львівщині поблизу села Бориня Турківського району легковик врізався в автобус з пасажирами. За попередньою інформацією, 21-річний водій газу не впорався із керуванням. Троє пасажирів автобуса постраждали, серед них 14-річна дівчинка. Потерпілих одразу госпіталізували, їх оглянули медики та відпустили додому. За цим фактом відкрили кримінальне провадження. Максимальне покарання – обмеження волі терміном до 3 років.